Заяви про викрадення велосипедів у міському відділі міліції Тернополя реєструють впродовж всього року. Та найбільше їх саме влітку. Власники велосипедів, які свої транспортні засоби, називаємо їх так, залишають в місцях, де попало, як попало, без будь-якого нагляду. Просто в під'їзді чи на якійсь ходовій клітці, без будь-яких технічних засобів їх, скажімо так, нічим не пристебнуті, щоб унеможливили їх крадіжку. Порада просто дані велосипеди зберігати в кладовках, забирати до себе в квартиру десь на балкон, щоб не було на місцях загального користування. Як показує практика, розповідає Андрій Фірман, найчастіше крадуть дорогі велосипеди, що коштують поза 3-4 тисячі гривень. З 23 крадіжок велосипедів з початку року розкрито більша половина, але ще частина їх також залишається нерозкритими. Також проблема болюча. Більша проблема через те, що діти, де гралися, там залишили, батьки не слідкують або халатно відносяться до того. Але більша частина це ж дорослі. Приїхали до себе в будинок, залишили, скажімо, біля під'їзду чи в під'їзді на першому поверсі. І все, їх не турбує їхня подальша доля. Правоохоронці застерігають, якщо вам пропонують купити велосипед надто дешевий, перевірте, чи бував він не крадений, запитуйте паспорт і обов'язково повідомте про це міліцію.